Особливо відповідальний час для комунальних служб. В Івано-Франківській громаді готуються до осінньо-зимового періоду. Директор муніципальної дорожньої компанії Віталій Бурко розповідає, усі основні роботи в плані ремонту доріг на цей рік виконано. Залишилось ліквідувати так звані напливи. Зараз ми, власне, одну бригаду асфальтобетонників виключно тримаємо на цих роботах, тому що маємо ще в запасі, ну, можливо, місяць, можливо, півтора, залежно від погодних умов. Тому це треба обов'язково ліквідувати, тому що, по-перше, це аварійно небезпечно. У нас вже були такі випадки, що автомобіль просто пробиває піддон, легковий автомобіль, який низький, може таке на швидкості налетіти і пробити піддон. А плюс ще такий, врахуйте момент, що зимою йде очистка снігу, ну і нам самим це, не, як то кажуть, буде незручно, бо наші автомобілі обладнані лопатами відповідними. І якщо лопата десь нарветься на такий наплив, то обірве той водій, ту лопату, і ту щітку, і все ж там є. Також на деяких дорогах міста потрібно виправити дрібні дефекти. Подекуди тріщини, там невеличкі такі, ну, можливо, як сирникова коробочка ямка, але вона має таку властивість з часом розширятися, тому для цього є такий спеціальний механізм «Крокус». І зараз стоїть завдання максимум. Звичайно, що всі дороги ми просто фізично не встигнемо, бо лише в місті маємо 206 кілометрів доріг. А якщо брати з нашими селами, то цілих 584 кілометри. Але тим не менше ці роботи максимально будуть проведені для запобігання утворенню ямковості, власне, в зимовий період часу. Одна з наймасштабніших запланованих робіт, яку вкрай необхідно зробити до початку зими, каже Віталій Бурко, ремонт Галицького моста. Для того, щоб попередити нам цю проблему на цей рік, ми маємо такий в планах до кінця вересня, можливо, вересень-жовтень, повністю зрізати дорожній одяг на мосту через вулицю Галицьку і перевлаштувати гарячим асфальтобетоном. Ну, але це така операція, скажімо, в часі, трошки вона займе трохи часу і будуть незручності, зразу попереджаю, для мешканців Пасічної, трошки будуть незручності, тому що, ну, за один день, за одну, це, по-перше, робота тільки вночі, але за одну ніч ми не зможемо це зрізати повністю, так само, як не зможемо влаштувати асфальт за одну ніч. Тобто це десь затягнеться на 4-5 ночей. Окрім цього, важливе питання – це наявність протиожеледних матеріалів, тобто пального та солі. Наразі, розповідає комунальник, на залишку є 1700 тонн. Це не так багато. Ну, скажімо, якщо йде нормальний снігопад, такий затяжний, то за добу розхід солі може досягати 200 тонн. Тобто 1700 тонн поділити на 200, нескладно догадатися, а скільки часу цього може вийти. Ну, це при дуже сильних снігопадах, зрозуміло, але тим не менше. Тобто цей запас, я вважаю, я переконаний і буду наполягати перед керівництвом міста, що його обов'язково треба поповнити, тим більше в нас можливість така є. Директор департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики Михайло Смушак додає, до роботи взимку підготовлено усі котельні. Усі вони забезпечені генераторами. Загалом, підсумовує головний комунальник, зроблено усе можливе, аби зима минула легко. В межах того, що необхідно, я думаю, що на сьогоднішній момент ми рухаємося згідно плану, і чи то початок опалювального сезону, чи то снігопади, ми будемо реагувати належним чином. До слова, підготували до осінньо-зимового періоду і світлофори. У разі вимкнень електропостачання 10 з них функціонуватимуть, адже встановлене безперебійне живлення. Ще на 10 таких приладів проведено закупівлю. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».